у Білому домі засудили удари Росії по дитячій клініці Охмадит і пообіцяли упродовж тижня послати дуже сильний набір сигналів і повідомлень для російського диктатора Владимира Путіна. Про це заявив радник із комунікації в сфері національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Він заявив, що для Путіна це нормально бити по цивільній інфраструктурі, і йому байдуже, чи знаходяться люди у лікарнях чи у житлових будинках. Водночас журналісти на брифінгу, на якому виступав Кірбі, запитали у нього, чи не є подібна атака росіян певним сигналом, сигналом напередодні саміту миру. Саміту НАТО, який відбувається сьогодні. Він сьогодні стартує і триватиме до 11 числа. На що Кірбі відповів: я не можу підкреслити, що це якесь повідомлення, але, як я вже сказав, те, що ви побачите протягом цього тижня, це дуже сильний набір сигналів і повідомлень пану Путіну про те, що він не може перечекати НАТО, не зможе перечекати Сполучені Штати. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Росія, за словами Кірбі, посилила свою кампанію проти української енергосистеми, навмисно позбавляючи мирне населення світла перед осінню і зимою. Посадовець Білого дому анонсував, що на саміті НАТО буде кілька серйозних кроків для посилення протиповітряної оборони України. Зрештою, про це, до речі, конкретно про системи протиповітряної оборони говорилося і раніше. Я нагадаю, що внаслідок ракетного удару росіян вчора в Києві було зафіксовано влучання у приміщення Національної дитячої спеціалізованої лікарні Охмадит. Один із корпусів було зруйновано, там досі тривають пошуково-рятувальні роботи. На цей момент рятувальники з людьми дісталися уже до підвалів. Станом на ранок, станом на цю мить, відомо, що кількість постраждалих внаслідок російського терористичного удару по Охмадиту зросла до 117, по Києву загалом зросла до 117, серед загиблих також і 4 дітей. Напередодні ще повідомлялося про 82 людини постраждалих загалом, але, на жаль, ця кількість збільшилася. Тим часом президент Сполучених Штатів Джо Байден повідомив, що цього тижня у Вашингтоні він зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським і разом із союзниками оголосить про нові заходи із посилення протиповітряної оборони України. За його словами, російські ракетні удари, які в понеділок вбили десятки українських цивільних осіб і завдали шкоди найбільшій дитячій лікарні Києва, є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії, як каже Байден. Він наголосив, що вкрай важливо, аби світ продовжував підтримувати Україну у цей важливий момент і аби світ не ігнорував при цьому російську агресію. І зараз зацитую вам те, що говорить Байден. Цього тижня я вітатиму президента Зеленського і лідерів НАТО у Вашингтоні, округ Колумбія. Я зустрінуся з президентом Зеленським, щоб чітко заявити про нашу непохитну підтримку України. Разом із нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи з посилення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити їхні міста і цивільне населення від російських ударів. Сполучені Штати стоятимуть із народом України. Тим часом аналітики з Інституту вивчення війни повідомляють, що російські офіційні особи та пропагандисти намагаються зняти із себе відповідальність за російський удар по лікарні Охмадит. Військові аналітики при цьому наголосили, що російські суб'єкти інформаційного простору роблять неправдиві заяви про ракети, якими було завдано удару, а стан лікарні демонструє, що все це спростовується і що росіяни у черговий раз намагаються зняти із себе відповідальність. Український центр протидії дезінформації також попередив, що російські пропагандистські джерела посилюють різноманітні інформаційні операції, спрямовані на те, щоб відвести відповідальність за удар від Росії. Зокрема, російська пропаганда зробила неправдиві заяви про те, що Україна використовує частину або всю лікарню для лікування поранених українських солдатів, що Україна нібито зберігає ракети у цій лікарні і що в лікарню влучили насправді ракети української системи протиповітряної оборони, а не російська ракета. Щодо останнього, тобто влучання української ракети ППО по лікарні Охмадит. Я сьогодні перед ефіром зайшов у Твіттер, щоб подивитися, про що пишуть росіяни, про що пишуть іноземці, які поширюють, знову ж таки, ці російські вкиди. І дійсно, вони поширюють фото і відео, що нібито ракета від української системи протиповітряної оборони влучила в Охмадит. Але на кадрах чітко видно, що це була російська ракета Х-101. Якщо порівнювати конкретно оце відео, де є чітко видно
ракету, яка влучає, порівняти її з тими ракетами, якими росіяни атакують територію нашої країни, то стає зрозуміло, що це російська ракета, яка цілеспрямовано била туди, куди вона і влучила. Тобто росіяни знайдуть будь-які приводи для того, щоб виправдати себе, посіяти хаос, посіяти якісь непорозуміння, які потім розходяться соцмережами. Єдине, що треба пам'ятати, відповідальність за цю атаку має лише одна країна – це Росія. Терористичні методи – це її методи, якими Росія користується регулярно від самого початку повномасштабного вторгнення.